Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і в нас є дуже важлива тема до обговорення. Вчора увечері було відомо, що Володимир Зеленський мав виступити на брифінгу перед американськими сенаторами. Цей виступ був важливий, тому що Конгрес США, нагадаю, досі не підтримав виділення додаткової допомоги для України. І от український президент мав розповісти сенаторам про ситуацію на фронті. Ну і вкотре попросити все-таки ухвалити фінансову допомогу для України. Але стало відомо, що за декілька хвилин чи годин, я не знаю, там за короткий час до початку, Володимир Зеленський скасував виступ у Сенаті. Рустем Умєров, міністр оборони, який зараз перебуває в США, у ефірі Fox News сказав, що це війна, ситуація змінюється, і тому, ось, мовляв, виступ скасували. Посол України в США Оксана Маркарова сказала, що виступ скасували, бо, мовляв, сенатори там мали говорити не лише про Україну. Ну, так, не лише про Україну. Ми власне знаємо, але все-таки, здається, питання не розкрите. Чому все-таки скасував Володимир Зеленський цей виступ і які наслідки це все може мати, вся ця історія. До нашого ефіру вже долучився Володимир Фесенко, політолог. Володимире, доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Ну, ось я вам сказала перед ефіром кілька словами, ми встигли обмовитися. Виглядає це все дуже сумно. Дивіться, ну, по-перше, щодо самого виступу, я подивився і допис Оксани Маркарови, і народна депутатка України Олександра Устінова, яка активно працює на американському напрямі, зокрема в Конгресі. Вона теж от вчора ввечері написала, що за її інформацією скасували не в зв'язку, скажімо так, там з американською якоюсь ситуацією, а були якісь інші причини для скасування виступу президента перед сенаторами. Але, судячи по контексту, я вважаю, можливо, і добре, що цей виступ не відбувся саме зараз. Тому що джерела американські повідомляють, ситуація в Сенаті була не просто напружена, вона була вкрай конфліктна. Я б сказав, як оголений нерв. Ми таке знаємо, у нас таке буває час від часу. Але там зараз, там просто, от якраз на те сенатське засідання, перед яким мав виступати президент, там просто зірвалися на крик, на не просто там звинувачення, дискусії, там пішли особисті образи, ледве не дійшло до бійки. Розумієте? Ви це знаєте, це ваші джерела такі? Це пишуть американські джерела. Ага. Американські джерела. Інформація, яка поступала вчора ввечері, сьогодні зранку. Пишуть американські джерела, там очільник парламентської, республіканців в Сенаті, він виступив з дуже різкою промовою, жорсткою промовою. Почалися взаємні образи, після цього крик. В цій ситуації виступати, наражатися, скажімо так, на те, що тебе просто не вислухають. І, скажімо так, велика була вірогідність того, це і сталося, що рішення не буде. Uh-huh. Тому що тут в чому суть ситуації, щоб зрозуміти. Проблема не в Україні зараз. Блокують рішення і по Україні, по Ізраїлю, по Тайваню, по всьому міжнародному пакету допомоги, безпекової допомоги. Республіканці пішли на принцип. Йдеться про те, що в цьому законопроєкті безпековому має бути збільшення, суттєве збільшення фінансування кордону з Мексикою. Це зараз для них питання номер один, принципове, і ні на які поступки вони не готові. А демократи запропонували, для мене це теж не зрозуміло, вони взагалі вирішили викреслити цей пункт. Зараз нібито його повертають. За останню інформацію, яка наш посол Оксана Маркарова оприлюднила вже опівночі, що нібито комітет з видатків повертає цей пункт про кордон, що буде фінансування кордону. Подивимося, як буде далі. Але ще одна проблема, не менш принципова. Республіканці виступають за зміну законодавства по статусу мігрантів, незаконних іммігрантів. Це суперечить зараз американському законодавству, суперечить, скажімо так, міжнародним стандартам гуманітарним. Але республіканці цього вимагають. Демократи проти.
Тому що ну серед їх виборців багато вихідців з Мексики, ну так званих хіспанікс, іспаномовних. Ну для них це, скажімо так, вже питання електоральне напередодні президентських виборів США. Тому зараз дуже важливо, чи буде знайдений якийсь компроміс. От в цих двох питаннях. Тобто кордон і статус нелегальних іммігрантів. Ми тут, на превеликий жаль, і не ми, і Ізраїль, заручники от цього конфлікту. Я дуже сподіваюся, що ну, от як знайшли тимчасовий, дуже формальний компроміс по продовженню бюджету, щоб уникнути шатдауну, от можливо і тут знайдуть якийсь компроміс. Але на сьогодні ситуація вкрай складна, вона дуже емоційна, дуже конфліктна. Я скажу відверто, от мою суб'єктивну думку. От мені особисто, мені байдуже, який пакет законодавчий проголосують. Демократів і Білого Дому чи республіканців. Головне, щоб була допомога Україні. Я думаю, що точно також думають, приблизно також думають бійці на фронті, тому що для них це важливо в першу чергу. Але ну, там внутрішні розборки. І демократи теж йдуть на принцип, ну тому що це стосується їх електоральних інтересів. Для нас, от я ж кажу, неважливо, який саме законопроект проголосують. Головне, щоб вони врешті-решт проголосували і щоб там була допомога Україні. З відносно позитивних новин, за останню інформацію, от комітет з видатків, там йдеться не про зменшення допомоги Україні в законопроекті, який будуть розглядати, один ще з компромісних варіантів. А фактично навіть збільшення, трохи збільшення допомоги, зокрема, йдеться і про постачання зброї, там просто розкидано по різних бюджетних статтях. Ну це якщо... Так що така проста ситуація. Якщо проголосують, так, я просто додам ще трошки контексту. Тобто, як ми бачимо, в Сполучених Штатах така почалася політична торгівля. Республіканці допомогу для України прив'язують до вирішення питання кордону. Вони хочуть збудувати мур між Мексикою і Сполученими Штатами, укріпити цей кордон, змінити міграційне законодавство. І вони торгуються. Вони кажуть, якщо ви хочете, щоб ми голосували за допомогу Україні, будь ласка, вирішіть питання з кордоном. І ось, власне, республіканці вимагають, щоб в зв'язці якби голосували ці два питання: американський кордон і українська допомога. От якби нашим можливо глядачам, слухачам це не звучало дивно, але ось така зараз торгівля відбувається у Сполучених Штатах. Політична торгівля. Володимире, а чи зрозуміло вам, чому зараз українська делегація поїхала до Сполучених Штатів? Ось нещодавно був Андрій Єрмак з делегацією, на чолі якої була Юлія Свириденко. Ми з вами це обговорювали в ефірі. Так. Минуло зовсім небагато часу. Виглядає так, що не приніс бажаних результатів, або ми принаймні не знаємо про ці результати. Візит Єрмака до Сполучених Штатів минає небагато часу і їде до Сполучених Штатів геть інша делегація. Вже міністр оборони і Руслан Стефанчук. Ну нарешті повезли представника народу, бо я вже перестала на це очікувати. Так, а що сталося? Чому тепер ця делегація поїхала? З якою метою? Дивіться, ну там є не тільки проблема і питання роботи з Конгресом, з конгресменами. Я думаю, це теж буде відбуватися. Хоча я ж кажу, зараз от питання не в нашій активності. Вона має бути, я думаю, вона відбувається. Я дуже зараз співчуваю і підтримую також, як пише Оксана Маркарова, тримаємо кулачки, от вона тримає кулачки і активно працює. І ми теж тримаємо, і за нас, і за неї. Тому робота йде активно, дипломатична. Я думаю, навіть гіперактивна. Але там ще є інформаційний привід. Якраз днями має відбутися, мені здається, що вже сьогодні-завтра, має відбутися конференція, такий перший такий оборонно-промисловий форум разом з американцями. Йдеться про обговорення спільних оборонних проєктів, виробничих проєктів в сфері оборони. Саме тому поїхав і міністр оборони туди. Я так розумію, що там є інші урядовці. Там будуть представники американського військово-промислового комплексу і деяких інших країн. Так що є ще один важливий привід. Але безумовно, паралельно буде йти робота з конгресменами, я думаю, з Білим домом теж. Тому що насправді, я від себе скажу, це мої припущення, у мене немає інсайдів, тому що ситуація така дуже специфічна і значною мірою закрита. Так от, я думаю, що буде проговорюватись, визначатись якісь плани Б, це якщо раптом, от
не вдасться знайти компроміс в грудні, і питання буде перенесено на січень. Це не дуже добрий варіант, але, ну, на жаль, таке можливо. Що робити? Як допомагати Україні? Яким чином постачати зброю, особливо боєприпаси? Боєприпаси, в першу чергу, зараз потрібні. Чи через закупівлю, чи через треті країни? Тобто, як це може відбуватися? Які можуть бути запасні варіанти? Я думаю, що це теж обговорюється. Єрмак, в принципі, ну, чому він знов там? Тому що це його напрям. Я так розумію, що от моє припущення. Олексій Данілов каже, що це політичний туризм, бо є лише три людини, які можуть їздити. Де це він таке сказав? Я думаю, що я щось сумніваюся, щоб він таке сказав про Єрмака. Він прізвище не озвучував. А, не озвучував? Ну, ладно, я не буду в даному випадку, тому що якщо ще не озвучував, не буду коментувати того, чого ще немає офіційно. Але я просто нагадаю, Єрмак на постійному контакті з Саліваном, помічником президента США по національній безпеці. І я думаю, що зараз, як і минулого разу, так і зараз він виконує доручення президента. От і від цього, я, знаєте, навіть ризикну припустити, від цього буде залежати і подальша політична перспектива Єрмака. Наскільки він виконає ці доручення, наскільки вдасть йому вирішити всі ці питання складні. Не все від нас залежить. І як би ми там не сталися до Єрмака, він не всесильний. І тут ну, вирішується багато що в внутрішньому контексті. Але тим не менш, я думаю, що там вирішуються ну, дуже такі непрості питання. Або вдасться от, через Конгрес вирішити питання продовження допомоги Україні. Якщо ні, як нам найближчий місяць-півтора триматися, де і яким чином отримати боєприпаси? Я думаю, що от Єрмак, зокрема, разом з Умєровим вирішуєте ці дуже складні питання. Щодо минулого візиту, я не пам'ятаю, я казав про це чи ні, от в спілкуванні з Олександрою Устіновою і там з деякими іншими. Кажуть, що там насправді, ну, не тільки з конгресменами зустрічалися. Наприклад, тоді вирішились питання, зустрічалися з лідерами єврейської громади в США. Це було тоді. Тепер очевидно, якісь будуть інші. Зараз інше, так. Зараз тоді вирішили, щоб не було протиставлення нас і Ізраїлю. Зараз цього немає. Нібито так питання не стоїть. Навіть Джонсон, спікер Нижньої палати, він сказав у Флориді, що пріоритетом є Ізраїль і Україна. Але от зараз для республіканців пріоритет номер один – кордон. Так що от в даному випадку нам лише залишається чекати, нашим людям там активно працювати, робити все, що можливо. Ну і будемо, я знаю, молитися всім богам, щоб питання було вирішено. Ось, Володимире, вмієте ви так завуальовано комплімент зробити? От як би ми не ставилися до Єрмака, він не всесильний. Ну, а вже ж він не всесильний. Тут справа не в компліментах, а справа в тому, що, знаєте, у мене немає Єрмака-фобії і Єрмака-параної, як у багатьох. Да. Коли вони роблять помилки, я про це теж кажу. Як це було забороною на виїзд Порошенка, я вважаю, ну, самі собі зробили проблему. Як би я розумію їх ставлення до Порошенка, але ну, негативу більше виявилось, ніж, знаєте, так, ну, зробили, вони, знаєте, капусті зробили, я маю на увазі депутатів фракції Порошенка, вони в листопаді багато кровушки попили у Зеленського і у Офісу Президента, ну, вони з боку Офісу теж зробили відповідний зворотній комплімент. Ну і що? Тому відчуття стало легше. Проблем тільки стало більше. Да, тому я критикую, коли є помилки, як і ситуація з Залужним. Але в даному випадку Єрмак працює не тільки на себе. Він працює на інтереси країни, тому я йому щиро, ну, скажімо так, бажаю успіху в його місії. І тут, до речі, про Порошенка. Я не можу не згадати теж про цю історію, тому що ось якраз Оксана Маркарова повідомила про те, що Руслан Стефанчук, Рустем Умєров і Андрій Єрмак, який зараз перебувають у Сполучених Штатах, вони зустрічалися з спікером Палати представників Майклом Джонсоном. І ми знаємо, що Петро Порошенко, принаймні з його заяви Європейської солідарності, теж їхав до Сполучених Штатів, мав, ну, хотів поїхати, як
він каже, і хотів там зустрітися з Майком Джонсоном, але ось його не випустили. Ви знаєте, ну, може, ось пазл складається, не випустили, тому що ось ця делегація хотіла бути першою, хто зустрінеться зі спікером. Ні, ну дивіться, от дивіться, що треба розуміти. Давайте. Ну, з боку Петра Олексійовича це саме піар був. До речі, ага. Оця заборона, ну, знаєте, от я в соціальних мережах бачив багато іронії з цього приводу, ну, тому що всі згадували, ну, кому не подобається Петро Олексійович. Кому не подобається Зеленський, вони про інше згадували, да. Але кому не подобається Порошенко, всі згадували про історію з Саакашвілі. Так, так, там так. Там ще гірше було, да. Тому, розумієте, треба відмовлятися від цих практик. Вони на користь нам не йдуть, але... Щодо самого візиту, слухайте, ну це саме піар, ну це ж очевидно. Якщо... Піар Порошенко піарився на чому? Ні, ну він демонструє, що нібито він от, веде паралельні переговори. Якщо буде результат, знаєте, от як це виглядає? Я ж розумію цю гру. Вона, на жаль, ну вона зрозуміла, логічна, але вона не на користь країни. Да. Але в чому сенс? От і розмови про те, що він з Орбаном може, ну, хотів зустрітися от зараз нібито з Джонсоном. Якщо, наприклад, в Конгресі проголосують, Порошенко тоді сказав би, ну це я. Це я допоміг, це вони мене дослухались, да. Бачите, який я вдалий переговорник. Не вдалося б. Ну, от це винувата українська влада. Це Зеленський винуватий з Ярмаком, це вони погано працювали. А мені не вдалося, тому що мені заважали. Слухайте, так не робиться політика. Я от сьогодні, День Святого Миколая, з чим я всіх вітаю. Да, ви знаєте, у мене є мрія. Я от десь про це вже казав. Я от так от мрію, що колись буде таким чином. Що запросять Петра Олексійовича в Офіс Президента і скажуть, Петро Олексійович, от разом нам треба попрацювати. Да, ми їдемо, да, от зараз, ми як офіційні представники української влади, Стефанчук, Умєров, ми будемо зустрічатися з офіційними представниками американської влади. О, якщо у вас є конкретні поради, будь ласка, дайте нам ці поради. Але разом з нами їде в США велика делегація парламентарів, громадських діячів, релігійних діячів. І ми вас теж просимо разом з вашими депутатами поїхати в Канзас, Небраску, Техас, особливо в Штати, де велика підтримка Трампа. Допоможіть Україні. Не працюйте паралельним треком, який заважає. Дипломатія має бути одна, узгоджена. А не може бути двох-трьох паралельних дипломатій. Коли країна розмовляє різними голосами за кордоном, користі від цього немає, тільки шкода, і велика шкода. Тому потрібно, щоб розмовляли одним голосом, узгоджено, скоординовано, да, а не було от таких паралельних політичних ігор, які, ну, точно нам великої користі не принесуть, а от проблеми можуть виникнути. Так що, от я мрію, що колись наші політики будуть співпрацювати і взаємодіяти конструктивно. Зараз, на жаль, немає, тому я розумію, я можу виглядати ідеалістом, утопістом, але хочеться помріяти про таке. Володимире, у нас небагато часу лишається. Останнє питання. Ось на цьому тлі ж Офіс Президента повідомив про те, що народні депутати їдуть по різних штатах переконувати республіканців і їхній електорат підтримувати Україну. В «Слузі народу» кажуть, ні-ні-ні, не маємо на полі на ці поїздки. Їде і опозиція. Ось партія «Голос» теж їде з нами. Ну, ми знаємо, що половина партії «Голос» якби тяготіє до Офісу Президента, половина нібито в опозиції. Чи бачите ви якісь реально вже відчутні результати, що ось до чогось вони там в Штатах можуть домовитися, чи вже домовилися? Та й взагалі, слухайте, багато американістів і дипломатів кажуть, друзі, ну це треба було рік назад робити, а ви вже ось все палає і ви їдете в Штати. Краще запізно, ніж ніколи. Працювати треба. Працювати треба, але негайно результат очікувати не варто. Це має бути постійно, регулярно відбуватися. Так що я в даному випадку, я вважаю, що це правильні кроки і згоден з тим, що треба було давно, раніше це треба робити, треба це продовжувати робити, зокрема, і в передвиборний рік, але не втручаючись в виборчу кампанію. Наші інтереси треба просувати не тільки перед конгресменами, але й перед представниками американських громад, громадською думкою в США. І цим мають займатися не тільки, скажімо так, депутати лояльні владі, але, от я ж про це і сказав, але і депутати з опозиційних, але проєвропейських, прозахідних сил. Їх теж треба долучати, але давати їм
скажімо так, відповідні інструкції, координувати з ними і просити про те, щоб вони там займалися не розповсюдженням, скажімо так, кривої інформації, як це зробив один наш діяч, який зробив такої шкоди своїм інтерв'ю зараз на Заході. Я маю на увазі мера Києва, да, з його інтерв'ю, тому що від таких інтерв'ю шкоди набагато більше, ніж користі для країни. Тому от треба узгоджувати, діяти спільно, казати, говорити з нашими партнерами єдиним голосом, а не сперечатися публічно перед ними і виставляти себе в дурнях перед ними. Нагадаю, просто дуже коротко, що мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю іноземним медіа, здається, німецьким, казав, що Україна рухається німецьким, швейцарським. Україна, та, Україна рухається до авторитаризму, він сказав, і це, звісно, дуже гучно було сприйнято і на Заході, і в Україні. Дуже вам дякую, Володимир Фесенко, політолог. Ми стежимо за візитом української делегації до Сполучених Штатів і сподіваємося, що допомога для України буде ухвалена до кінця цього року, але може бути і не ухвалена, і я так розумію, до цього теж слід бути готовими. Далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.